Доброе утро. Доброго ранку. Сьогодні з нами у студії Наталя Салімова, голова громадської організації «Мобільна волонтерська група». Доброго ранку. Доброго ранку. Ми поговоримо сьогодні про соціальний центр. Він спрямований на допомогу нашим людям. У яких питаннях? Давайте розкажемо. Ну, спершу за все, цей соціальний центр, він створений за допомогою підтримки благодійного фонду «Я вірю в Україну» і благодійного фонду «Крила». Мета цього центру – це допомога людям, які потребують соціальної, психологічної реабілітації, правової допомоги. На даний момент на базі цього центру буде реалізовуватись програма «Квиток на роботу». Я думаю, про неї дещо пізніше. Також в нас вже працює юрист. Він надає безкоштовну допомогу нашим воїнам АТО. Ну, от ми відкриваємо курси англійської мови для наших хлопців. Вот вы говорите, билет на работу, да? Я знаю, что есть такая ситуация сейчас, когда воины это возвращаются оттуда, а они не могут найти работу. Дивіться, программа «Квиток на роботу», вона спрямована на ВПО, на вимушено переміщених осіб. Для хлопців, я ж кажу, з метою реабілітації, мабуть, реадаптації, це у нас курси англійської мови і курси IT-технологій. Тобто вони зможуть підвищувати свою кваліфікацію, вивчаючи іноземну мову, вивчаючи комп'ютерні технології, таким чином у них є більше шансів знайти собі роботу. Так, вони стають конкурентоспроможними на ринку праці. Давайте конкретно пройдемо уроки англійської мови, добре, уроки IT-технологій, я так розумію, є психолог, є юрист, в яких питаннях конкретно вони готові допомагати, чи це, в принципі, широкий спектр? Це дуже широкий спектр, тим більше це не лише хлопці, це також і їхні сім'ї, це наші ветерани АТО, і це хлопці, які зараз перебувають в зоні АТО, то діючі військовослужбовці. І не лише ЗСУ, Збройні сили України, а всі учасники. А какая цель центра? Масштабная, я так понимаю. Ну, ці центри поки що відкриваються лише в Кіровограді, в Києві і в Слов'янську. Пропрацюємо певний період часу, подивимося, як піде робота, і плануємо відкрити їх всій Україні. Фонд «Я вірю в Україну» планує відкрити в кожному обласному центрі. Чому саме обрали ці міста? Тому що тут найбільше зосереджено наших бійців? Ці міста, вони досить різні за своєю специфікою. Зрозуміло, що Київ дуже сильно відрізняється від нашого міста на Інгулі і досить сильно відрізняється від Слов'янська. Тобто вони абсолютно різні. Тут свої напрямки, свої особливості, там свої особливості. Коли пройде ця вся програма, ці особливості будуть об'єднані. І в результаті буде вироблений якийсь загальний такий напрямок роботи. Тобто зараз це проєкт-експеримент, нововведення таке своєрідне. Добре, ми орієнтовані тільки на бійців АТО, їх сім'ї, чи є більш широкий спектр людей? Ну дивіться, ми тут, щоб з вами не путали центр, він орієнтований на бійців АТО, на їхні сім'ї, орієнтований на більш широкий аспект. Тобто, що таке гібридна війна? Постраждали всі люди в цій війні. Тому, звісно, в кого якісь проблеми, вони можуть звертатися до нас. Тобто будь-яка людина. От ми з Дімою прийдемо і звернемося, і ми отримаємо певну допомогу. Те, що ми можемо вам надати в нашій компетенції, зрозуміло, що. І те, що вам потрібно. А от програма «Квиток на роботу», вона спрямована виключно на роботу з вимушено переміщеними особами. А які спеціалісти там ще є? Ну, у нас зараз співпраця йде з учбовим центром, тобто, якщо ми беремо ВПО, то це будуть надаватися їм безкоштовні курси, це дійсно буде з ними працювати психолог, це реабілітація, їхня реадаптація, тобто на психологічному якомусь рівні змусити їх якісно змінити своє життя, влаштуватися на роботу, так? Знову ж таки, їм будуть надаватись правова допомога, там, плануємо співпрацю з усіма громадськими нашими організаціями, з державними структурами. Ми відкриті для співпраці, ні з ким не конкуруємо, щоб ніхто там нічого не боявся, не думав. Хто хоче участвувати в цьому проєкту, будь ласка, ми відкриті. Для хлопців, знову ж таки, це у нас поки що тільки двоє курсів. Це англійська мова, IT-технології, це правова допомога і психологічна допомога.
Де ви знаходитеся? Ми знаходимося в будинок побуту, це вулиця Преображенська, 2, 510 кабінет, 5 поверх. Тобто, дивіться, ми приходимо до вас, звертаємося, зрозуміло, що там не сидить оцей весь штат, і я прийшла, і давайте мені урок. Тобто, я беру якийсь розклад занять, наприклад. Ви приходите, як це все записуєтесь, ну, сидить людина, яка вас записує, ви домовляєтесь за час. Угу. Працюєте. Юрист-психолог знаходиться постійно. Ага, юрист-психолог знаходиться постійно. Якщо це бійці АТО, то там є певний розклад занять, який теж відбувається так на базі якихось центрів, тому що я розумію, що... Ми хотіли б зараз звернутися до хлопців, для наших воїнів АТО, ветеранів АТО. Будь ласка, приходьте до нас на курси, записуєтесь. Можете записатися за номером телефону 095-132-97-99. І вже згідно з того графіку, який вони оберуть, коли їм буде це зручно, чи то в день, чи то ввечері після роботи буде працювати група. Угу. І соціальний центр працює з по? З 10 по 6 години. З 10 по 6 години, будь ласка, звертайтеся. Вулиця Преображенська, 2. 510 кабінет. Все, вроді би все. Да, дякуємо вам дуже. Сподіваємося, що будуть звернутися і дійсно отримають ту кваліфіковану допомогу, яку ви готові надавати. Дякуємо. Ну, а ми двигаємося далі ефіром.